Ранок вже розпочався. А ви встигли випити чашку чаю чи кави? Якщо ні, пропонуємо на прикладі нашої героїні додати до них солодощів. З нами сьогодні засновниця майстерні солодких подарунків Олена Шагай та її помічниці дві донечки. Вони разом виготовляють фантазійне печиво, торти та натуральні цукерки для миколаївців. Починалося це все як ігра, ну, в принципі, продовжується теж. Тільки вже на більш високому рівні. Ми, звісно, ще не професіонали і не волшебники, ми тільки вчимося. Ми любимо робити вкусняшки, сладості і угощати. Цій солодкій сім'ї є свої традиції і хобі. Навіть до ранкового підйому матуся підходить відповідально, хоча і з гумором. Саме для себе ми придумали от таку історію. Щоб день проходив отлично, ми вирішили просипатися в 5:55. Це, звісно, дуже рано, але нам дуже подобається, що у нас ще є час утром просто вместе полежати в постелі, о чому-то договориться на сьогоднішній день. Ну, 3:45 ми подумали, що це все отлично. Сама Олена за освітою медик, але з малими дітьми відкриває нові захоплення і світ заново. Ми настільки веселі і дружні, що у нас один у мами велосипед, тільки з двома дитячими сідлушками впереді і ззаді. І ми для себе відкриваємо навіть такі вулиці, які ми, в принципі, навіть не знали, що є. Єдина проблема – це дороги, що не везде можна проїхати. А ще вся родина малює, танцює, а ввечері читає книги. Читаємо, ну, все-таки класика. Навіть якщо я скажу, що ми любимо читати Маяковського, то це немножко напугає. Але що таке хорошо, що таке плохо, у нас дуже любимо стихи більше. Хоча тут же Буратіно, сказки народів світу. Саме тому маленькі Марічка та Дарина постійно беруть участь у конкурсах з читання віршів. І навіть нам розказали один повчальний твір. Жила-була муха, капризна я муха, муха по імені Нехочуха. Була у капризної у мухи подружка, мушка по імені Нехочушка. Бежали денечки, спешили неділі, подружки на ветке зеленой сиділи. Сидели направо, налево глядели. Они никогда ничего не хотели. Чтоб сказка плохого не знала конца, спасать надо мух от грача молодца. Пора заступиться мне за Нехочух. Пора-то, пора, только я не хочу. Олена вважає, що скільки дітей у людини, стільки життів ми проживаємо поруч з ними. Тому, щоб не витрачати часу на інтернет-розваги, Олена придбала діапроектор для розвитку своїх дівчат. По всій Україні збирали діафільми, їх вже дуже складно в хорошому якості знайти в стані. Але ми умудрились. І у нас вже більше, ніж 300 діафільмів. Сказки є такі, що як-то я пропустила в своє час. Старые, да? Да, старые, когда надо читать, у нас уже и Машенька, даже и Дашенька нас уже умеет по буквам читать. Раньше она нас читала не по буквам, она видела картинку и что-то придумывала сама от себя, ну там фантазировала. А поки мы вирішили скуштувати кондитерську фантазію дівчаток. Мы сейчас вас будем угощать. Ух ты, давайте. Ну давайте, берите тарелочки, возьми бублик, горячий чай. Розлаживайте пироженки, горячий чай, Даша. Давай. Можете оператору, що достанеться. І таки дісталось. А ми бажаємо всім гарного дня!